Вулицю Івана Франка доремонтують. Капітальний ремонт однієї з головних бродівських вулиць уже розпочали. Відновлювальні роботи здійснюють від вулиці 900-річчя Бродів до вулиці Івана Богуна, до перехрестя з дорогою обласного значення. Капітальний ремонт на цій дорозі не робився ніколи, а латання ям надовго не затримувалося. Минулого року частину шляху вулиці Івана Франка відновили. Цьогоріч одну з головних бродівських доріг мають завершити. Очікувана вартість робіт – понад 2 мільйони гривень. Щоправда, Бродівській міській раді вдалося здешевити. Запросили підрядників, які зробили у Бродах не одну дорогу. Зауважень до малого приватного підприємства «Нара» нема. Вони дають гарантію і знижки. Капітальний ремонт вулиці Івана Франка здійснюють за сучасними технологіями. Верхній шар старого покриття повністю знімають, аби натомість фактично збудувати нову дорогу. Влаштувати фундамент і покриття шосе планують за тиждень-два. Швидкі темпи роботи МПП «Нара» забезпечує власний автопарк техніки і транспорту, виробнича база із сучасним заводом та досвід.